У 2016 році компанія «Сікам Україна» забезпечила поставку обладнання для будівництва підстанції ПС-750-330 «Каховська». Ця підстанція входить до магістральної високовольтної лінії від Запорізької атомної електростанції. Підстанція розташована на півдні України. На даній підстанції було встановлене обладнання компанії SBI Connectors, яка входить у групу компаній «Сікам». Трубчаті шини і комплектуючі до них. Затискачі для кріплення трубчатих шин на ізолятор. Струмові компенсатори. Відгалужувальні затискачі. Гасники вібрації. Компанія «Сікам Україна» надає технічну підтримку клієнту на усіх етапах. Від проєктування і розрахунку необхідних гасників вібрації, доставки обладнання на об'єкт, а також монтажу даного обладнання.